Так, їдемо далі. А далі в нас що? Ну, сертифікати іноді втрачають свою валідність. Так? Може відбуватися компрометація, може відбуватися зміна відомостей про власника, може там ще щось відбутися. І в нас було поняття статусу, колись десь у життєвому циклі ключа я його вводив, так? Ну, власне. Одна крейда вимогла, що туску царапає, інша тут у пальцях вже починає кришити. Так, керування статусами сертифікатів. Ну, що ми проблема? Сертифікат є замкненим цілом, так? Це підписаний документ, який не можна змінювати. Бо будь-яка зміна всередині сертифікату, це вам потрібно його перепідписувати. Але при цьому підпис, який був до цього на старому сертифікаті, він залишається. Тобто будь-хто може пред'явити оцей сертифікат за цим підписом. Тобто, якщо я додаю ще додаткове поле, ну, типу статус, так? Типу сертифікат діє, сертифікат не діє, то я не можу це поле включати всередину сертифікату. Тобто це інформація, яка повинна бути де-інде. От. Тобто в нас статус сертифіката. Власне, статус це було розмінно. Так? Сертифікат або є чинним, або не є чинним. Ось і все. Іноді нам може знадобитися ще якась додаткова інформація, типу, чому він не діє, так? Чому він втратив чинність наразі. Так от, ця інформація не зберігається всередині. Відповідно, де її зберігати? Є три відповіді на це питання. Значить, перше. Її можна взагалі не зберігати. Зараз ми розглянемо це. По-друге, ми можемо користуватись дуже коротким терміном дії сертифікації. І тоді нам не потрібно зберігати його статуси, бо сертифікати так скоро здохнуть. Відповідно, ну навіщо? І третій підхід. Ну, цю інформацію треба зберігати назовні. Так, тобто центр сертифікації повинен надавати певний сервіс. Як перевіряти статус сертифікації? Ну, зараз дуже швиденько по першому пункту прибіжимося і трохи більше по другому і по третьому. Значить, перший пункт. Коли нам не потрібно зберігати інформацію про статус сертифікації? Ну, в залежності від того, як побудована система, в якій ми це все будуємо. Тобто і вони як ці метелики однодобовки, я так бабочки однодобовки, так? Тобто у вас може процедура заміни статусу витратити більше часу, ніж цей сертифікат існує. Так? Ну, в цьому випадку немає потреби взагалі контролювати ці статуси. Другий випадок, коли у вас система має конфігурацію зірки.
вас є тут якийсь центр обробки, і до нього пристиковані якісь користувачі. Якось так вони пристосовані. І оскільки у вас є взаємодія лише цього центрального суб'єкту з усіма іншими, то цей центральний суб'єкт, ну, простіше надати йому доступ до бази ЦСК, де він може просто залізти і перевірити статус самотужки, аніж городити якийсь огород. Тобто цього? От. А сертифікат, ну, користувачам потрібно перевіряти лише статус центру обробки. Ну, відповідно, оскільки система побудована, що тут, він тут головний, то його статус можна якось іншим чином, там, алертами, розсилками, дзвінками напряму усім користувачам, казати, що тут щось відбулося не те. От. Тобто, ну, це майже єдиний випадок, оскільки у вас є фактично лише один користувач, якому потрібно дійсно перевіряти довільні статуси, довільні сертифікати. В будь-якій іншій конфігурації, тобто, коли є якась ось така взаємодія, то тут вже ну, ми не можемо надати кожному користувачу безпосередній доступ внутрі. Тобто, внутрі ЦСК, так? Ну, у нас так ЦСК всередині, так, внутрішньо. Тому, якщо у вас не конфігурація зірка, і, або ж якщо навіть у вас конфігурація зірка, але вам простіше користуватись ну, коробковими рішеннями, так, шановними якимось, то тоді треба робити щось інше. О. Ну, власне, перший пункт завершився, так? Щодо другого пункту, воно буде сохнути. Насправді, користуватися сертифікатами із малим терміном дії дуже незручно. Тому що на кожен сертифікат ви повинні видати, так, старий сертифікат кудись прибрати. А якщо він буде працювати час, ну, то ви кожен час видаєте по сертифікату, він не ваш секретний ключ. От. Тобто, якщо ви будете користуватися загальною системою, в якій всі сертифікати мають дуже короткий термін дії, це будуть дуже великі накладні витрати. Бо ну, сама движуха буде дуже інтенсивна. І це якось треба компенсувати ну, за рахунок обчислювальних ресурсів, за рахунок організації роботи, протоколів, всього такого. Тому на практиці для сертифікатів відкритих ключів короткі терміни дії не використовуються. Це дуже напряжно. Але вигадали спеціальну інфраструктуру, яка будується разом із інфраструктурою відкритих ключів, яка дозволяє роздавати кожному ключу певні повноваження. І оці повноваження видавати на короткий термін. І це запрацювало. От. Ну, власне, це нас буде. Інфраструктура керування привели. Засобами, всім іншим ресурсами, все, що направлено на підтримку життєвого циклу ключа, ми добудовуємо ще одну інфраструктуру, яка власне займається роздачею прав та повноважень цим ключом. У нас з'являється нова довірена сторона, яка має назву атрибутний центр. Центр і роздає всі привілеї, які в нас є.
Тобто, фактично, ми винесли перевірку статусу з етапу автентифікації на етап авторизації. І ще знов таки нагадаєте, в нас інфраструктури відкритих ключів авторизацією не займаються. Вони надають інформацію для авторизації, але самі не займаються. Тобто цей атрибутний центр, коли він роздає ці привілеї, він, власне, і керує правами та повноваженнями користувачів. От. Ну, це фактично етап авторизації. Так. Що треба сказати? Обов'язково запишіть, що у нас PMI не використовується без PKI. Це надбудова над PKI. Ну, знов таки, тому що ви спочатку проходите автентифікацію, а вже потім авторизацію одержуєте ваші повноваження. Повноваження прописуються в спеціальному об'єкті, який зветься атрибутним сертифікатом. От, і у вас фактично є сертифікат відкритого ключа, який ви одержали, і він вас там рік працює, так? Але кожен раз, коли ви авторизуєтесь в системі, ви одержуєте окремий сертифікат, який там має термін дії годину, так? 3 години, 6 годин. Ось. По завершенні цих 6 годин сертифікат зникає, вам потрібно пройти повторну авторизацію, скажімо так. Або певним чином подовжити свої повноваження якимись штатними процедурами. От. Ці атрибутні сертифікати, ну, мабуть, це треба записати. Тобто атрибутні сертифікати прив'язані до сертифікатів відкритих ключів. Так. Ну і друге, вони вмирають швидко. Ну, відповідно, такий підхід починає ефективно працювати тоді, коли у вас дійсно треба дуже динамічне керування привілеями. Так? Коли у вас сесії відкриваються, зачиняються, коли у вас дуже багато користувачів, які там, туди-сюди кудись стрибають. Вам треба слідкувати за тим, куди вони стрибають, чи не застрибнули вони кудись туди, куди не можна застрибнути. От. Ну, власне, тут в мене щось виписано. Інтернет-протокол, особливо на ранніх стадіях розвитку мережі, коли у вас дійсно коннекти, дисконекти були звичайним явищем, вони використовують механізми на атрибутних сертифікатах. І ну і все, що там, там динамічне керування доступом. Це грід системи. Пум-пум-пум-пум. Ну, тут щось таке. Скажімо, для DNS-серверів там взагалі треті механізми використовуються. Там інші протоколи керування доступом, керування привілеями не прив'язані до інфраструктури відкритих ключів взагалі. От. Тут надбудова, ну от, там для грід-систем це, наприклад, актуально, бо там розподілення і обчислення, і треба керувати, щоб хтось ще наразі буде обчислювати. І там ці короткі терміни дії привілеї, вони дуже ефективно працюють. Для інтернет-протоколів, тут я можу помилятися, але здається, і SSH, і SSL підтримують цю річ. От. У вас
на етапі авторизації ви одержуєте спеціальний сертифікат, де прописано, що і наскільки ви можете робити. Ну, якось так. Зауваження окреме. Для підвищення безпеки рекомендовано робити центр сертифікації ключів і атрибутний центр взагалі різними інстанціями. Бо якщо ви одночасно керуєте і автентифікацію, і авторизацію, то у вас можуть виявитися дуже нездорові бажання щось з цим зробити. От. Так, ну і зараз будемо розписувати, як виглядає атрибутний сертифікат. Так, я кліпну розумно. Є дуже така ілюстративна аналогія. У вас сертифікат ключа, звичайно, це паспорт. Так, він видається вам один раз, на багато років ви ним користуєтесь. Так? Він використовується для вашої ідентифікації, для вашої автентифікації. Так? Атрибутний сертифікат – це віза, яку ви одержуєте ваш паспорт. По-перше, віза без паспорту не існує. Так? Вона ставиться поверх паспорту. По-друге, віза вам дозволяє робити щось, а не все, що завгодно. Ну, зокрема, перетинати кордон. По-третє, віза діє суттєво менш короткий термін, аніж ваш паспорт. Коли віза завершується, ви одержуєте нову візу. Або не одержуєте. Як вже вийде. Так? От. Ну, от, власне, цю аналогію можна тримати в голові, коли будете працювати з атрибутними сертифікатами. Я одразу зізнаюсь, я не працював ніколи з атрибутними сертифікатами. Більш того, в нашій країні вони законодавчо не врегульовані. Тобто у нас є формат звичайного сертифікату, а формату атрибутного сертифікату немає. Відповідно, жодних законодавчих положень, як користуватись системами керування привілеїв, її також немає. То я буду наразі посилатись на міжнародні стандарти. Міжнародні стандарти описують сертифікати відкритих ключів та атрибутні сертифікати разом. Тобто це у нас, власне, IX-59, ISO 9594, 8 частина. От, RFC-шка окремо. У нас 5820 описує формат сертифікатів списку відкликаних, 5755 відповідно формат атрибутного сертифікату. Так, і оце мене інший шматок блокноту. О, це він. Так. Ні, не вліза. Буде займати тут десь. Так, значить, по-перше, сам документ – це стандартний to-be-signed формат. Тобто вас що підписувати, алгоритм підпису та підпис загорнути усіх. То я не буду цього писати, я просто напишу, що там усередині. Що, власне, підписується. Тобто, ще раз, це не весь сертифікат, це лише його внутрішня частина. Так. Четверша. Традиційна. Значить, перше поле традиційне для ESL структур – це версія структури. Вона кодується інтеджером. Поле опціональне, але наразі воно повинно стояти завжди, бо версія друга у наших сертифікатів. От. Причому зауважте, що
зворотньої сумісності з атрибутними сертифікатами першої версії нема. На відміну від сертифікатів відкритих ключів. Тобто сертифікати першої версії, другої несумісні, першу версію наразі не використовують. Тобто використовується другу. Далі. Холдер – це кому виписані ці повноваження, так? Тобто фактично це власник атрибутного сертифікату. Але тут таке, власник, ну, для ключа ми можемо сказати, що цей суб'єкт його власник, а для повноважень – ні, тому що повноваження не він формує, не він роздає. Тому тут використовує термін холдер. О, далі. І ще, ну, власне, хто видав ці повноваження? Потім я розповім. Ну, власне, відмінність першої версії від другої, вона полягає в тому, як кодується ось це. І ще. От. Далі. Так само, як в сертифікаті відкритого ключа, тут копіюється поле з алгоритмом підпису під цим сертифікатом. Щоб не можна було підмінити алгоритм і там щось накольодувати. Серійний номер, так звано, так само, як в сертифікатах відкритих ключів. Це велике ціле число. Ви можете тут зауважити, що знов-таки в межах одного атрибутного центру всі сертифікати повинні мати унікальні серійні номери. Я не пам'ятаю, він обмежується 20 байтами чи ні. Але, ну, насправді, не так багато, навіть якщо обмежується. От. Ну і знов-таки в межах одного атрибутного центру всі сертифікати мають унікальні серійні номери і таким чином ідентифікуються. Комбінація іншого serial number ідентифікує будь-який атрибутний сертифікат у світі. Так, далі. Валідніки, власне. Там поле зветься. Тобто атрибут certificate validity. Це так само, як у сертифікаті ключі. Це sequence. Але за тим уточненням, що тут поля і not before, і not after кодуються у форматі generalized type. Тобто підвищена точність повинна бути. Ой. Так, давайте так напишу. Тобто ми, ну, generalized time вимагає обов'язково наявність секунд, так? При цьому дробові долі секунди не рекомендовано використовувати, тому що все одно, ну, обчислити їх буде важко. Так, що тут ще додатково? Так, роботи. Значить, ми це поле вводили, коли описували RDN-імена, так? У нас усі RDN-імена, вони, ну, мало тип атрибутів. Але там воно було обмежено, там було лише одне значення в кожного атрибуту, і це значення зазвичай були рядками. Тут жодних обмежень, бо, власне, це поле описує привілеї, які надаються користувачу. Тобто всі привілеї визначаються певними атрибутами. Так? От. І, що тут ще? Історично. Історичне поле Unique ID, яке наразі не використовується. Воно optional і воно не... його нема. Розширення, тому що як же без них.
рецептуру, а потім ставиться підпис. От. Що ми не розписали? Ми не розписали, як виглядає ім'я власника, ну, де? Держатель. Той, хто... Отримувач. Отримувач. Ну, мабуть так, отримувач цих привілеїв. І що таке вербоформ, власне? Тобто, як виглядає ім'я Ішера. Так, так от, дивіться. Холдер — це фактично варіативний тип, але він загортається в секвенс, тому що всі три варіанти можуть бути використані. Ідентифікатор базового сертифікату. Ну, ще раз, атрибутні сертифікати прив'язуються до сертифікатів відкритих ключів. Тут ми, власне, вказуємо, до якого сертифікату ми його прив'язуємо. Ну, допомогою спеціальної структури, що має назву Ішер Сейвер. Зараз розпишу. Далі. Можна прив'язатися не до сертифікату, а до імені холдера. Відповідно буде одиниця. Значить, тут використовується поле General Names. Але зауважте тут, будь ласка. Ну, я нагадаю, General Names — це послідовність, однорідна послідовність варіативного типу General Name. В General Name є 8 різних способів щось задати, і один з них, четвертий, це подати RDN-ім'я. Так от, кожного разу, коли за межами сертифікату визначається щось General Names, то стандартна практика включати в це RDN-ім'я повне ім'я власника сертифікату, як воно закодовано у полі Subject його сертифікату відкритого ключа. Тобто це не просто копія розширення альтернативні імена, це взагалі інше ім'я, що може складатись з якихось відомостей, яких може навіть і сертифікати не бути, але які вам допоможуть цей сертифікат знайти. От. І зазвичай, коли таке ім'я є, то в нього включається повне ім'я суб'єкта, ну, у вигляді окремого general name. От. Так, що тут ще є? А можна просто геш сертифікату додати і все, і не паритись. Треба розписати, добре. Не лише сертифікати, тому... Тобто це поле, воно включає геш певного об'єкту. Тут може бути або сертифікат загалом, або просто відкритий ключ. Ну, зараз розпишу. Так, і що я ще забув? Нічого тобі не. Так, ну тепер, що таке Ішер Сейвер, що таке Object Digest. Так, чому я знов забув витерти дошку до того, як буду мені писати? Інші загадки тисячоліття. Так. Видно щось? Знов-таки, це послідовність. Що вона включає? Значить, власне, ім'я видавця з одним зауваженням, яке я сказав. Тобто тут навіть повинно не рекомендовано. Тут повинно включатись повне RDN-ім'я в якості одного з цих General Names. Включається серійний номер сертифікату видавця. О, і що ще? А, стоп, не видавця, що я кажу. І ще це видавець сертифікату холдера, serial number — це номер сертифікату холдера. Ось. Ну, знов таки,
за іменем та серійним номером можна знайти довільний сертифікат. От. І, унікальний ідентифікатор, це коли були сертифікати другої версії, вони мали сенс. Наразі воно включено, але ніхто не користується. Так. Добре. Да, ну, бачите, що насправді підхід до побудови структури, він трохи відрізняється від того, як будуються сертифікати відкритих ключів. Бо інші люди розробляли. Відповідно, ну, якась інша парадигма тут закладається. Тобто усі імена пакуються в один єдиний тип. Так, вони не розносяться на основні та не основні. Так. Для сертифікатів відкритих ключів було достатньо цих поштових реквізитів. Тут вважається, що недостатньо, треба включати усю технічну інформацію. Ну, знов таки, тому що одна зі сфер використання – це інтернет-протоколи. Там дуже часто сутності не є людьми. І тобі краще знати його IP-адресу чи його MAC-адрес, аніж, власне, там, якесь повне ім'я чи комуне. Так, з Digest Info. Ну, я спробую. В першу чергу там вказується, що саме ми гешуємо. Так? Ну, визначається полом типу enumerated. Давайте я його десь тут напишу. Власне, що там є? Там є або 0, і тоді це буде відкритий ключ. Але відкритий ключ у вигляді поля Subject Public Key з сертифікатом. Тобто закодований з алгоритмом з усіма параметрами. Ось. Або тут може бути 1, і тоді це просто сертифікат. Увесь загалом. От, або тут може стояти 2, і це інше. Але наразі воно не використовується, його заборонено використовувати. От. Тобто фактично, якщо ми щось гешуємо, то це буде або сертифікат, або відкритий ключ. На той випадок, що колись у майбутньому дозволять поле інше і користуватися якимись іншими об'єктами для ідентифікації. Тобто, якщо object type дорівнює 2, то з'являється поле other type і об'єктним ідентифікатором вказує, що саме тут гешується. Так? Але оскільки наразі значення 2 не використовується, то й цього поля в тих сертифікатах, що зараз бігають, їх нема. Так, ну а далі все просто. Стандартний тип алгоритму Identifier вказує вам, який алгоритм хешування ви використовуєте. Включається значення геш у вигляді бітстрінгу, тому що геші, взагалі кажучи, можуть мати довільно бітову довжину. Особливо в наш час, коли вийшов ША-3, який дозволяє генерувати довільно бітову послідовність якості гешу. На. Тобто, ну, знов таки, чому така сила селена різних методів ідентифікації? Тому що ну, іноді зручно одне, іноді зручно інше, то сфера використання, вона загалом для автоматики більша, ніж для людей. От. І тому іноді краще знайти геш у базі гешів, як в тебе є,
аніж там шукати щось по іменам, десь щось там шукати. Так, що залишилось? V2-форм залишилось. Насправді V2-форм дуже схожа на холдера. Бо, власне, у першій версії, якщо я не помиляюсь, Іщер також визначався полем холдера. Ну, тобто, таким самим типом. А тут зробили так. Іщер. Він визначається таким general name самим. Бувай здоровий. Знов таки з зауваженням RDN ім'я повинно включатись повністю, так? От. А також є. Два додаткових поля. Це власне Issuer Serial. Воно опціональне. І власне хеш. Ці два поля, і робить це поле фактично обов'язково. Тобто, хоча наразі передбачено, що коли-небудь можна буде використовувати і такі методи ідентифікації атрибутного центру, специфікація там директивно забороняє ці поля використовувати, і відповідно поле IssuerName стає обов'язковим методом ідентифікації. От. Чому так зробили, я не зовсім розумію, але я не знаю історію створення цього формату, тому можливо, коли не, колись ви його дозволили, а потім заборонили, а потім, щоб специфікацію не переписувати, просто написали, що воно є, але не можна. Якось так. Так, і останнє, що треба сказати, це, власне, ну, як відбувається перевірка атрибутних сертифікатів, ну, штатним чином. Через сертифікат ключа атрибутного центру. Так? Тобто там ви берете ключ і перевіряєте підпис. Але є певні зауваження. Значить, особливості атрибутного центру та його ключа. По-перше, формат сертифікату ключа атрибутного центру відповідає стандартному формату. Тобто спеціального сертифікату для ключового атрибутного центру не вигадали, використовують стандартний. Але при цьому не можна ставити йому сферу використання, це перевірку цифрових підписів, ну так само, як звичайно, на цьому сертифікації. Тобто використовується лише для перевірки підписів під сертифікатами, це інша сфера використання ключа. Так? Далі. Він не може співпадати із центром сертифікації. Тобто у вас АА не дорівнюється А. Відповідно, у розширенні базові обмеження повинно стояти, що він не це А. Так? Центр не може видавати сертифікати відкритих ключів. Він може видавати лише атрибутні сертифікати. От. І четверте, не допускаються жодні ланцюги довіри.
як це в нас було з сертифікатами відкритих ключів. Один центр підтверджує інше, то інше, то інше, а той вже наш. Так? Тобто тут є атрибутні сертифікати, є їх видавець. Все. Весь ланцюг. Сертифікат ключа атрибутного центру повинен бути довіреним одразу. Так? Тобто повинні бути певні організаційні процедури, які дозволяють вам встановити довіру ключу атрибутного центру. Потім після цього він використовується для підтвердження атрибутних сертифікатів, але при цьому він не може використовуватись для підтвердження інших атрибутних центрів. Так? Тобто атрибутні сертифікати не можуть мати повноважень видавати інші атрибутні сертифікати. Так. А атрибутні центри не можуть видавати сертифікати. Тому ці ланцюги вони не дозволяються. От. Ну і у вас процедура роботи буде приблизно така. Подержали сертифікат ключа, так. Перевірили його на валідність. Це в мене буде окрема лекція, як перевіряти валідність сертифікатів. От. Далі. Одержали атрибутний сертифікат, прив'язаний до цього сертифікату відкритого ключа. Перевірили його валідність у атрибутному центрі. Якщо ви цьому центру не довіряєте, то все, розмова завершена. Якщо ви довіряєте, перевірили валідність, встановили повноваження, працюєте в межах цих повноважень. От. Термін дії атрибутного сертифікату завершився, кінець розмови. Нехай інша сторона одержує новий сертифікат і встановлює наново нашу розмову. От. Все, що я знав про атрибутні сертифікати, я вам розповів. Ще раз, я з ними не працював на практиці, на відміну від всього іншого, що я вам розповідаю. Тому тут доволі таке оглядове, більше по формату і по тому, як воно повинно працювати з точки зору ідеальної системи розподілення привілеїв. Ось. Так, наразі перейдемо.